То був вислів «Фантомас розбушувався», а це батька Лукашенка, ой, казав просили не назвати його. Олександр Лукашенка розбушувався, так, а тепер йому прилітають повідомлення. Отже, МЗС Казахстану викликали посла Білорусі в Астані, щоб ті пояснили слова Лукашенка. Я нагадаю, самопроголошений президент напередодні розкритикував зовнішню політику кількох пострадянських республік, окремо наголосивши на Казахстані. За словами Лукашенка, деякі країни хочуть забагато чого взяти від РФІ і не дати натомість нічого. Мовляв, так справа не піде. Лукашенко також зазначив, що коли в Казахстані щось трапилося, маючи на увазі акції протесту в 2022-му, то Астана звернулася не до інших країн, а саме до Москви та Мінська. І вони допомогли їм і перекинули туди сили ОДКБ, щоб розібратися з демонстрантами.